Добрий ранок. Добрий ранок. Ми прокинулись і зараз йдемо. Прийшли до. Як це міст називається? Місто? Міст. Ну, а, Карлів-міст. Карлів-міст. Це Карлів-міст? А, ми дійшли. Так, да, тут дуже багато туристів. Дуже, покажи, дуже, дуже багато російськомовних туристів. Ми, це наше місто, мабуть. Я завжди знав, що тут дуже багато російських, але... І українців також, насправді. Да. Ми зранку снідали, а до нас підходить жіночка і з нами вільно розмовляє. Українською мовою. Так, питає у нас, як справи. Каже, що там безкоштовний суп вкусний суп, є. Суп, так. Ну, тобто, це круто. Так. Да. Зараз ми йдемо, просто йдемо по місту, гуляємо. Нас там. На задньому плані ось там він. Там дуже багато чого. Це дуже, дуже крута архітектура і червоні будинки, червоні дахи у будинків. Це згори виглядає дуже крутим. Я думаю, що ми вам покажемо пізніше. Там зараз хочемо піти погодувати лебедів. Там є лебеді. Там ви їх, мабуть, не бачите, але вони там є. Тут гарно. Смачний смачна кава. Хотів сказати, смачний кофе, але ні. Ні. Смачна кава. Не можна, йдемо якщо далі. Якщо нам розповіли, що якщо підемо, покажемо людям. Я завжди запитувала собі питання, фотографуються. Люди фотографуються моїм запахом. Там запахом. Якийсь маленький для мене водопадик. Ну, я завжди щось так вважала. Там є водопад. Але мені пояснили, що це лідоломалка. Я не знаю, як правильно. Лідоломалка? Так. О, там сидять, там сидять птахи. Чайки. Чайки. Я так розумію, що Прага — це взагалі льодоламалка. Велика льодоламалка. Для того, щоб не руйнували місто. Ну, бо він старий. Місто. Щоб не руйнували місто. Льодоламалки. Так, що у нас тут? Дуже багато людей. Ну, чесно, я їх боюсь. Чого ти їх боїшся? Ну, люди. Я вже боюся в неї. А, сьогодні... А, сьогодні кава на Майдані буде. Ми підемо пити каву на Майдані і поспілкуємось там з нашими родичами і просто небайдужими українцями, да. І будемо пити каву, підтримувати наших воїнів, які вийдуть на Хрещатик сьогодні. Диви, там лебеді знову припливають. Ага. Лебеді припливають. Там багато дуже лебедів, ви їх побачите навіть так. Мені здається, що вони просто зажрались вже. Їх кожен турист поки покормить, поки дасть. Та вони, мені здається, і не літають більше нікого. І не будуть літати. Вони дуже важкі вже просто. А тут якесь просто скупчення туристів. Зараз я... Тут не можна камеру розвертати. Цей фон. Коротше, буду йти от. Тут туристи. Їх багато. Вони всюди. І коли ти заходиш на місто, здається, що ти його просто не пройдеш, бо він може, не знаю, не обвалитися, не впасти, не обвалитися, а просто там... Якийсь корок створиться, і більше ми там не пройдемо. Так, ти виходиш на зустрічну смугу. Це дуже... Оп-оп-оп. Мені здається, просто хтось їх розпухав. Реально, вони якось... Є чайка. Хліб. Да. Корми. Ну, це не так. Ну, чекаємо. О, полетіло. Реально. Повітрі ловлячки. Так, повертаємо камеру на нас, бо в мене рука замерзла трішки. Там всякі кораблики плавають. Як буде кораблик українською мовою? Лодочка. Ні, лодочка — це російська, кораблики. Ну, літак — це літачок, це самолітик, літачок. А кораблик як? Так і буде? Так, у нас немає інтернету, все так же. Були у трьох магазинах, де можна було раніше купити, придбати картки. Але вони закриті. Але вони закриті, просто закриті, бо сьогодні вихідний. Вихідний. І все. Я не впевнений, що у нас вийде купити десь сім-карту, тому будемо зараз ходити по кафе і намагатися заливати відоси.
Я думаю, у нас це вдасться. Так, все. Ми будемо знімати далі відео і вам все покажемо. Зараз підемо до лебедя.